І росіяни атакували Київ ракетою «Циркон» під час вчорашньої масованої атаки. Про таке пише КМВА. Це перший подібний випадок більш як за півроку, оскільки востаннє ворог випускав гіперзвукову ракету «Циркон» по столиці 25 березня. Ці дві були збиті на Київ, ще дві були збиті на Київщині та на околицях міста в лютому 24-го. Попередні дослідження уламків ракет українськими фахівцями довели, що Росія перебільшує заявлені характеристики цієї зброї, але попри це вона все-таки залишається дуже складною для перехоплення. Сама ця ракета довжиною майже 10 метрів, перш за все вона розроблялася як протикорабельна. Маса бойової частини близько 400 кілограмів. На більшості тривалості польоту вона знаходиться на висоті приблизно в 30-40 кілометрів, а її дальність може бути близько 1000 кілометрів. Звичайно, труднощі для наших повітряних сил викликає і швидкість «Циркону» – це майже 9 тисяч кілометрів на годину. Щоправда, аналітики говорять про таку швидкість вже безпосередньо під час пікірування до цілі. Тобто безпосередньо на кінцевій траєкторії польоту, коли «Циркон» різко падає згори вниз. І долітає до цілі ракети надзвичайно швидко, за даними Сил оборони Півдня. Таким чином, якщо її запускають з Криму, то до Одеси, Херсону, Миколаєва ракета долітає менш ніж за хвилину. До Запоріжжя і Дніпра за 2,5 хвилини. Як зазначав військовий експерт Андрій Риженко, за 4 хвилини ракета долетить до найвіддаленішого куточка України.